Добрий день, панове студенти. Ми починаємо нашу чергову лекцію дискретної математики. І сьогодні наша лекція буде присвячена теорії множин, основним значенням, операціям над множинами. Ну, перед тим, як почати цю лекцію, я вам ще раз нагадаю, що всі лекції за цим курсом можна знайти на моїй сторінці, яка буде зазначена на тому каналі. І лекція вже виставлена, 8 якраз елементи теорії множин, операції над ними. Ну а також ви можете тут знайти повністю весь курс дискретної математики. Що ж, ми починаємо нашу лекцію. Лекція буде присвячена саме множинам. Множини, елементи множин, операції над множинами. Лекція номер 8. По порядку. Поняття множини в математиці вважається первинним, тобто воно є неозначуваним. Інтуїтивна множина – це добре визначений набір або список об'єктів. Надалі множинами будемо позначати великими латинськими літерами А, Б, С і так далі. Об'єкти, які складають множину, називаються елементами множини або членами множини та позначаються малими латинськими літерами, відповідно А, Б, С і так далі. Вважаємо, що зрозумілий зміст висловлення множина складається з елементів і визначається своїми елементами. Висловлення А є елементом множини А велике, або еквівалентно А належить множині А велике, записується так. А належить А. Заперечення висловлення, що А належить А, записує так. А не належить А. Читається, А не є елементом множини А велике, або А не належить множині А велике. Є два методи описання множин. Перший з них – це перелічення усіх елементів множини, наприклад, А велике дорівнює 0, 2, 3, 4, 5, Б дорівнює А, Б, С, Д. Позначається таким чином множини А, яка складається з чисел 0, 2, 4 та 5, та множина Б, яка складається з літер А, Б, С, та де. У цьому випадку елементи множини відокремлюються комою та заключені у фігурні дужки. Очевидно, що так зазвичай описують множини, які мають скінченну кількість елементів. Інший метод полягає в описанні властивостей, що характеризують елементи множини. Так, наприклад, для позначення того, що множина А складається з тих і лише з тих елементів, які задовольняють певну умову фі, вживається такий запис. А дорівнює, чи А складається з таких х, що х задовольняє умову фі від х. Ну або ще таке. Це еквівалентні два записи, чи вертикальна риска, чи дві крапки, це еквівалентні два записи. Наприклад, запис C дорівнює, це складається з таких х, що х дійсне число х більше нуля, читається х множина таких х, що це, перепрошую, множина таких х, що х дійсне число та х більше за нуль. Та визначає множину це додатних дійсних чисел. У цьому випадку через х позначають елемент множини, символ, вертикальна риска та дві крапки читаються так. Так що, а символ кома як читається як і. Приклад. Множину натуральних чисел n можна визначити так. n – це такі х, що х ціле число і х більше нуля. Зауважимо, що мінус 6 не є елементом множини натуральних чисел, 3 є елементом і π не є елементом множини натуральних чисел. Приклад. Інтервали дійсної прямої, позначені нижче, часто використовуються в математиці. Нехай А і Б дійсні числа такі, що А менше за Б, тоді означимо. Відкритий інтервал від А до Б, так? Це такий х, що більше за А і менше за Б. Замкнений інтервал від А до Б, це такий х, що х більше рівне за А і менше рівне за Б. Відкрито замкнений інтервал від А до Б, це такий х, що х більше за А і менше рівне за Б. Замкнено відкритий інтервал від А до Б, це такий х, що х більше рівне за А і менше за Б. Відкрито замкнений та замкнено відкриті інтервали також називаються напіввідкритими інтервалами. Дві множини А і Б називаються рівними, це записують
так, що А дорівнює Б, якщо вони мають однакові елементи. Тобто кожен елемент множини А належить до множини Б, і кожен елемент множини Б належить до множини А. Заперечення рівності А дорівнює Б записується так: А не дорівнює Б. Приклад. Нехай А – це такі ікси, що х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0, так? І B – це такі, це числа мінус 1, 3, це мінус 1, 3, 3, мінус 1. Тоді А дорівнює Б дорівнює С. Зауважимо, що множина може бути визначена таким чином, що її елементи можуть бути не виписані, а також так, що у списку елементів множини можуть повторюватися. Множини можуть бути скінченними та нескінченними. Множина називається скінченною, якщо вона містить n різних елементів, де n – довільне натуральне число, або не містить жодного елемента. В іншому випадку множина називається нескінченною. Якщо ж множина містить один елемент, то вона називається одноелементною або одноточковою. Множина А великий є підмножиною множини Б великий. Це записуватиму так, що А є підмножина Б або Б містить множину А, так? Якщо кожен елемент множини А належить до множини Б, тобто з того, що х належить А, випливає, що х належить Б. Також у цьому випадку кажеш, що А міститься в Б, або множина Б містить множину А. Заперечення висловлення А підмножина Б записується так: А не є підмножиною Б, або Б не містить множину А. І таке висловлення стверджує, що існує елемент такий х множини А, такий, що цей х не належить множині Б. Наприклад, розглянемо множини. А це такі х, що х не парне натуральне число, так? Ось вони переписані так. Б х натуральне число. Кратне 3, ось вони записані, так? І х первинне число, що х більше 2. Ну, під первинними числами будемо розуміти прості числа, які їх називають в шкільному курсі математики і загалом в Україні. Тоді це є підмножина А, оскільки кожне первинне число, яке перевищує 2, є непарним. З іншого боку, маємо, що Б не є підмножиною А, оскільки 6 є елементом Б, але 6 не є елементом множини А. Приклад. Через N, Z, Q, R та C позначимо множину відповідно натуральних, цілих, раціональних, дійсних і комплексних чисел. Очевидно, що виконуються такі включення, що n є підмножина z, а це є підмножина q, відповідно q є підмножина r і r є підмножина c. Зауважимо, що включення a міститься в b не виключає можливості, що виконується рівність a дорівнює b. Означимо рівність двох множин. Значення рівності двох множин можна сформулювати таким способом. Означення: дві множини А і Б є рівними тоді і лише тоді, коли А є підмножина Б і Б є підмножина А. У випадку, коли виконується умова А підмножина Б, але маємо, що А не дорівнює Б, то будемо говорити, що А є власною підмножиною в Б, або ж Б містить А власне. І це ми записуватимемо ось так. Очевидно, що для натуральних, цілих, раціональних, дійсних і комплексних чисел виконуються ось такі включення, тобто вони є відповідно власні підмножини відповідних множин. Наша перша теорема випливає з нашого цього значення, яке ми тільки що дали. Теорема: нехай А, Б і С довільні множини. Тоді А є підмножина А. Якщо А підмножина Б і Б підмножена А, то А рівне Б. Якщо А є підмножена Б і Б підмножена С, то А є підмножена С. В довільному застосуванні теорії множин усі множини, які вивчаються, є підмножинами деякої фіксованої множини. Ми називатимемо цю множину універсальною множиною або ж універсумом. І позначатиме її через таке уписане. Також є потреба ввести поняття порожньої множини, тобто множини, яка не містить жодних елементів. Порожня множина позначається ось таким символом, О перекреслене, так, і вважається, що вона є скінченною і міститься у кожній іншій підмножині. Отож, для довільної множини А маємо, що А є
містить порожню підмножину, і А є підмножина універсуму. Наприклад, в планіметрії універсальна множина складається з усіх точок площини. Значить, наступний приклад, нехай А це такі дійсні числа, що х в четвертому дорівнює 13 і х належить n. Тоді множина А є порожньою, тобто ми маємо, що А дорівнює порожню множину. Ще приклад. Нехай B порожньо, нехай B містить елемент порожньої множини як елемент. Тоді ми маємо, що B не є порожньою множиною, оскільки множина B містить хоча б один елемент. Так. Дуже часто буває так, що елементи множини є множинами. Наприклад, кожна множина в множині площини є множиною точок. А кожна множина лінії є також множиною точок. Для спрощення такої ситуації ми використовуємо поняття клас, набір і сім'я як синоніми поняття множина. Ми використовуватимемо поняття клас усіх підмножин замість множина усіх множин, оскільки саме це останнє поняття є суперечне. І поняття набір чи сім'я для множини класів. Термін підклас, піднабір і підсім'я будемо використовувати по аналогії до терміну підмножина. Наприклад, членами класу ось такого є множини ось такі. Зрозуміло, так? Тобто елементами є ось є такі. Приклад. Над множиною множини А називається клас усіх підмножин множини А, і він позначається через P від А або 2 в степені А. У частковому випадку, якщо А дорівнює ABC, то ми маємо, що P від А складається з таких межиць самої множини А, так, одноелементної множини порожньої, так, і таких пар. Відповідно, ну і тут ще, чесно, ну і всі, бо є всі трі. У загальному випадку, якщо множина А є скінченною і має n елементів, то надмножина P від А має 2 в степені n елементів. Від поняття простір будемо розуміти певну непорожню множину, наділену деякою математичною структурою, наприклад, векторний чи лінійний простір, метричний простір або топологічний простір. У цьому випадку елемент простору ми будемо називати точкою. Об'єднанням двох множин А і Б, надалі ми будемо позначати це ось так, називається множина, яка складається з усіх елементів, які є елементами множини А або ж є елементами множини Б. Тобто ми маємо, що А в об'єднанні Б – це всі такі х, що х належить А або х належить Б. Тут або використовується в нашому розумінні і або, так? Переданом двох множин А і Б, надалі ми це будемо позначати ось так, називається множина, яка складається з усіх елементів, які є елементами множини А і Б одночасно, тобто таких х, що х належить А і х належить Б. Якщо А і Б множини не перетинаються, тобто вони не мають спільних елементів, то множини А і Б називаються дизюнктними або неперетинними. Клас А множин називається дизюнктним класом множин, якщо довільна пара різних множин з цього класу є дизюнктною. Доповненням множини B стосовно множини А або просто різницею А і B, яка будемо позначати А без B, так, ось таким символом, називається множина, яка складається з тих елементів А, які не є елементами множини B. Іншими словами, ми маємо, що А без B, так, чи доповнення множини B стосовно множини А, так, це є такі х, що х належить А, і х не належить B. Абсолютним доповненням або просто доповненням до множини А, і це ми будемо позначати А в степені С, або так, С від У від А, так, що називається множина елементів, які не належать до А. Тобто А від С, так, це такі х, що х є з універсумом, так, і х не належить до А. Іншими словами, А, С, чи доповненням до А, так, є різниця. Чи абсолютним доповненням до А є різниця універсальної множини У та множини А. Ну, на прикладах. На цьому прикладі зображені діаграми Вена, які ілюструють відповідно об'єднання, перетин та доповнення, так, множин Х та Y. Симетричною різницею множин А і Б називається така множина, ось так, позначається так, яка складається з тих і лише тих елементів, які належать одній з множин А чи Б. Тобто
Симетрична різниця це що? Це такі ікси, що належить А і належить Б, так? Або такі ікси, що належить Б і не належить А. Права. Зобразити діаграми Вена доповнення до множини та симетричної різниці двох множин. Означення об'єднання та перетину двох множин поширюється на довільні сім'ї множин. А саме, нехай йод деяка множина індексів, така, що для довільного і з йод визначена множина аїти. Об'єднанням сім'ї множин аїти, де і прибігає йод, називається така множина А, так, яка складається з тих і тільки тих елементів, які належать принаймні одній множині аїти. Будемо позначати це ось так. Об'єднання або так, або так. Ну, це насправді означення, так, об'єднання. Перетином сім'ї множин аїтих, що і пробігає сім'ю йоту, називається така множина А, яка складається з тих і тільки тих елементів, які належать всім множинам аїтим одночасно. Позначається це ось таким чином або таким. Ну, це і означення. Зокрема, якщо множина сім'я йота скінченна, тобто на дорівні 1, 2, 3, n, так, то для об'єднання та перетину використовується ось такі позначення. Для об'єднання, відповідно, перетину. Якщо ж сім'я йота збігається множиною натуральних чисел, то в цьому випадку ми записуємо ось так. Об'єднання і перетину. Твердження. Для довільних множин А і Б універсуму У виконуються такі рівності. А без Б це і А в перетині з абсолютним доповненням до Б. Симетрична різниця А і Б це і А без Б в об'єднанні Б без А. Симетрична різниця А без Б це і А в перетині з абсолютним доповненням до Б в об'єднанні з А абсолютним доповненням. Так, і в перетині з С. Відповідно, симетрична різниця А від Б дорівнює А в об'єднанні з Б в перетині об'єднані абсолютних доповнень А і Б. Ну, а також симетрична різниця А Б це є А в об'єднанні з Б без перетину А з Б. Ну, доведемо, наприклад, доведемо рівність першу. Так. А без Б це є такі ікси, що належить А і не належить Б, тобто такі ікси, що належить А і Х належить абсолютному доповненню. Ну, це є. І завершено. Всі інші рівності доводяться аналогічно, і ми їх пропонуємо чи не слухачам довести самостійно. З попереднього твердження випливає, що різниця та симетрична різниця можуть бути визначені через перетин і доповнення. З іншого боку, доповнення також визначити через різницю операції об'єднання перетин та доповнення будемо вважати основними, а операції різниця та симетрична різниця виражатиму через них, що дасть потім нам змогу порівнювати їх із законами логічних операцій. Теорема. Операції перетину, об'єднання перетину та доповнення задовольняють такі умови. Перша аксіома комутативності для об'єднання і перетину. Закон асоціативності для об'єднання, тобто ці операції комутативні, відповідно асоціативні. Закон дистрибутивності, перетину відносно об'єднання і об'єднання відносно перетинів. Так? Тобто, ну, насправді, це перше це об'єднання, коли є перетин, ні. Закон ідемпотентності для об'єднання і перетин, закон поглинання. Закони де Моргана. Якщо ви бачите, ці вже закони, вони дуже схожі на ті закони, які ми доводили для логік першого порядку. Так? І продовжимо доповнення до доповнення множина А, це є множина А доповнення в об'єднанні з А, це є універсум, А в перетині з доповнення до А, це є порожня множина, А в об'єднанні з універсумом є універсум, А в перетині з універсумом є А в об'єднанні з порожньою множиною А в перетині з порожньою множиною, це порожня множина, доповнення до порожньої множини універсум і доповнення до універсуму порожня множина. Ну, давайте ми доведемо рівність 1, так, що комутативна операція об'єднання є комутативна, ну це насправді ось
скільки за означенням, так, а далі ми знаємо, що дизъюнкція є комутативна, ми отримуємо це. Інші рівності доводяться логічно, і ми їх відповідно пропонуємо довести слухачам самостійно. Приклад. Довести ось такі дві рівності. Ми лише доведемо першу рівність, а доведення рівності другої буде аналогічне. І припустимо, що x належить такому об'єднанню, такому перетину об'єднання і b, тоді x належить об'єднанню, x належить b, так? Якщо x належить такому об'єднанню, то x належить, то виконується ось такі дизъюнкції, так? І тепер ми просто скористаємося дистрибутивністю, так? І ми отримаємо ось такі речі, так? Довести такі наступні рівності. Ми доведемо пару рівності, всі інші рівності будуть доводитися аналогічно. Що виконується така рівність, якщо x належить перетину без c, то x належить або перетину і x належить c, а то відповідно, що x належить. Це розписуємо значення перетину, x не належить c. Відповідно, кон'юнкція є асоціативна, так, то ми можемо це розписати. Але це є те, що x значенням x належить b без c. Так. Тобто ми отримаємо, що x належить a перетині b без c. Друга властивість, вона доводиться абсолютно аналогічно, як ви бачите. Ті ж самі принципи, ми просто розписуємо значення, ну і відповідно властивості ось асоціативність, так? Просто переписуємо і отримуємо те, що потрібно. Ще доведемо рівності отакі, а рівність e доведете самостійно. Значить, x належить перетину без c, так, то виконується ця річ, так? Це те ж саме. Я пропоную вам самостійно це розібратися, що, звідки це береться. Так, x належить a без об'єднання. Так, значить, x належить a і x не належить об'єднанню. Так, x належить доповненню до об'єднання. Так, тепер скористаємося правилом Доморгана. І далі ми просто скористаємося ідемпотентністю кон'юнкції. Так. І розписавши це, ми отримуємо швид. Приклад, доведіть ось таку рівність, що А в перетині Б в об'єднанні з А в перетині Б доповнення в об'єднанні А доповнення в перетині з Б, це є А в об'єднанні з Б. Доведемо, скориставши відповідними ствердження теореми 14, ми отримаємо, просто от ми розписуємо так. Доведіть рівні, що А в об'єднанні з Б, це А в об'єднанні Б без А. Якщо Х належить А в об'єднанні Б без А, то Х належить А, або Х належить Х без Б без А. І відповідно ми розписуємо різницю. Ну, а далі ми користуємося ідемпотентністю. Ось це їх без А ми ще раз двічі продублюємося, скористуємося індепенденцією і відповідно асоціативністю, комутативністю законів. Так? Оце, перепрошую, це твердження є абсолютно істинне, так? Значить, виконується ось така умова. Ще приклад, довести ось таку рівність. Якщо x належить такому перетину, це коли x належить a, і x належить b без a, це означає, що x належить a, і x належить b, і x не належить a, так? Далі ми просто скористаємося асоціативністю. І ще раз асоціативністю, так? І це твердження абсолютно хибне, так? Це, значить, ну, зрозуміло, кон'юнкція хибне твердження. І будь-яке твердження буде завжди хибне. Ще приклад, довести ось таку рівність. Якщо x належить такому, так, то x належить такому і не виконується оця умова. Раз не виконує, значить, ми розписуємо, так, ось це ми розписуємо. Тепер ми, значить, не виконуємо.
це таке можливо, це означає, що x не належить b, або x належить c. Так, і ми тепер ще раз розписуємо це все. Ну і відповідно отримуємо знову таки. Приклад, довести рівність. Аналогічно це означає, що x належить a і не виконується умова, що x належить b в об'єднанні з c, так? Розписуємо об'єднання, значення об'єднання, так? Правило де Моргана скористаємося. Ну а далі вже більше нічого і не потрібно, так? Це є x належить a без b, так? І x не належить c. Тобто x належить цій межі, так, а не належить цій межі. Ось це я записую. Доведіть ось такі рівності. Ну, тут є розв'язок його. Я пропоную цей розв'язок розібрати. Він є дуже досить цікавий і дуже довгий. Найкраще було б його, звичайно, розібрати на практичному занятті. Але я пропоную його самостійно розібрати. Тут є викладене доведення. Все використовується лише в значенні симетричної різниці, розписання її через перетин та об'єднання та порядку множинної різниці. Так, і от отримуємо наш вираз, який нам є потрібний. Так. Довести таку рівність аналогічно доводиться. Доведіть, що довільник підмножин А і Б універсуму виконується ось така рівність. Спростимо ліву та праву частину рівностей. Отримаємо, якщо ми цю ліву справа спростимо, ми отримаємо, що це є А, так? І відповідно праву спростимо, так само отримуємо. Ми прирівняємо обидві, отримуємо, що універсум виконується рівність. Ну, доведіть рівність, що А в об'єднанні А з перетині з Б, це є А, так, розв'язок. Скористаємося критерієм рівності множини і проведемо перетворення з двох боків. Х належить такій множині, тоді і тільки тоді, як це з означенням об'єднання, так? Це з означенням перетину розписуємо, так? Ну, а тепер, як ви бачите, оце, звідси зразу буде випливати, так? Що x належить а, так? Відповідно, x належить а, так, але якщо x належить а, то x належить а, або x належить а в перетині з b, так? Це зрозуміло. І тоді x належить в такому об'єкті. Крім теоретику множинних тотожностей, теорії множин також між множинами існують і інші співвідношення. Наприклад, у тій, що довільник підмножин А і Б універсуму виконується таке співвідношення. Співвідношення включене, що А є підмножина Б, тоді є тільки тоді, коли доповнення до Б є підмножиною доповнення до. Ну, доведемо. Позаяк А є підмножина, це означає, ми розписали цю властивість, так, це тоді і тільки тоді. Ми просто, що означає, що з альфа випливає бета? Це є заперечення, що з бета випливає заперечення альфа, так? Ми її просто розписали, так? Ми отримали включення в ту сторону, так? Тоді, якщо x належить b, тоді тільки тоді, коли x належить універсуму, x не належить b, звідси випливає, що x належить універсуму, x не належить a, так? То x належить доповнення до a. Ну і тепер доведемо обернену аплікацію. Припустимо, що доповнення до B місце доповнення до А. Тоді за попереднє доведення ми маємо, що доповнення до А до місця доповнення до B. Так? Ну, оскільки доповнення до А це є А, і відповідно доповнення до B є B, так, то ми отримуємо включення, що А є підмножина B. Ще приклад. Доведіть, що для довільних підмножин А і Б універсуму виконується таке включення. Що такі три еквівалентності є еквівалентні, три властивості є еквівалентні. Чотири, перепрошую. Ну, з першого випливає друге. Оскільки x належить
x належить а в об'єднанні з b, тоді тільки тоді, коли x належить а або x належить b, то звідси випливає, що x належить b або x належить b. Правильно? Ну, чому? Бо x належить а, так? Звідси випливає, що x належить b. Чудово. І якщо x належить b, то x належить а, або x належить b, то це тоді тільки тоді, коли x належить а в об'єднанні b. Ну, тоді ми маємо що? З того, що x належить а в об'єднанні з b, випливає, що x належить b, і x належить b, випливає, що x належить а в об'єднанні з b. А отже, сключення з а міститься в b, випливає рівність а в об'єднанні з b дорівнює b. Ну і третя властивість, оскільки а в об'єднанні з b дорівнює b, так, то x належить а в перетині з b, тоді і тільки тоді, коли x належить а і x належить b, тоді і тільки тоді, коли x належить а і x належить а в об'єднанні з b, так, це ми використовуємо нашу властивість, так, а це тоді і тільки тоді, коли x належить а і x належить а або x належить b, це тоді і тільки тоді, коли x належить а. А отже, з того, що а в об'єднанні з b дорівнює b, випливає рівність, що а в перетині з b дорівнює а. Ну і відповідно доводиться імплікація з третього в четверте. Ось таким чином. А отже, з такої рівності випливає, що а без b поруч. Ну і з четвертого перше. Тут якраз ми користуємося, що будь-яке твердження має те ж саме значення істинності, коли його конюнкція з істинним, що і коли його конюнкція з істинним. І відповідно розписуємо. Відповідно, довести, що така виконується еквіваленція, так? Аналогічно доводиться. І вправи з домашньої роботи. Я вам пропоную ці вправи зробити, також міг би ним робити ще на практичних заняттях, на наших лабораторних роботах. Ну що ж, дякую за увагу, бажаю всім здоров'я. Ну і нагадую, що прошу мене повідомити про те, що ви прослухали цю лекцію. До побачення.